Зворотне приземлення пілота російського штурмовика. У Краснодарському краї льотчик влетів у воду. Під час військових навчань щось пішло не так, він намагався катапультуватися, однак, випереджаючи події, скажу, вижити йому не вдалося. Що стало причиною твердого приземлення, розповім просто зараз на каналі «Сейчас». Літак Су-25 впав у Азовське море в районі Ейська Краснодарського краю. Такі повідомлення почали ширитися російським телеграм-каналами в день 17 липня. З'явилися і відеопідтвердження. Штурмовик різко починає пікетувати та булькає у воду. Разом з тим, видно, як прямісінько у море спускається парашут із пілотом. Сама аварія сталася недалеко від берега, і ці кадри зняли безпосередньо відпочивальники, які засмагали на пляжі. Радості немає меж. Просто послухайте емоції росіянина, який захопив у об'єктив авіакатастрофу. Снижається. Охренеть! Самолет упал, и этот спарашютировался. Летчик. Я это заснял! Охренеть! А где самолет? Вон. Російські пабліки пишуть, під час падіння пілот зламав ноги і наковтався води. На нього впав купол парашута і заплуталися стропи. Рятувальники витягнули нещасного із води і намагалися реанімувати. Однак, за даними спільноти КубМеж, до приїзду лікарів чоловік був у стані клінічної смерті і відкачати його таки не вдалося. Зрештою, він помер. Це підтверджує і голова Ейського району Кубані. Згодом військові повідомили, Су-25 зазнав аварії під час виконання навчально-тренувального польоту. Таке пишуть про кремлівські РІА Новості із посиланням на Південний військовий округ РФ. А попередня причина – відмова двигуна. Паблік «Рядовка» переконує, нібито пілот штурмовика відводив борт якнайдалі від житлової споруди, аби уникнути катастрофи. Офіційно кажуть, жертв і руйнувань немає. Зазначу, що літак-потопельник – це броньований штурмовик Су-25, якого ще називають «Грач». За кодифікацією НАТО, «Фрогфут», точно у перекладі, це «жаб'яча лапка». Його призначено для підтримки сухопутних військ над полем бою за прямої видимості цілі, а також знищення рухомих і нерухомих наземних об'єктів із заданими координатами і малошвидкісних повітряних цілей. Я ж нагадаю, що у вівторок, 4 липня, розбився винищувач країни-агресора Росії «Міг-31». Впав він у акваторії Авачинської затоки на Камчатці. За повідомленням російської влади, він також виконував навчальний політ. Пропагандисти стверджували, що винищувач летів нібито без боєкомплекту, про таке тоді заявляли РІА Новості з посиланням на Тихоокеанський флот та Міноборони країни-агресора. Ну, а взагалі-то модифікація «Міг-31К» є носієм гіперзвукових ракет «Кинджал», якими росіяни і б'ють по цивільних цілях в Україні. Це був вже п'ятий «Міг», втрачений російським ВКС після початку війни з Україною, а попередній літак цього ж типу розбився ще 26 квітня цього ж року під Мончогорськом у російській Мурманській області. Як гадаєте ви, чому… І в чому є реальна причина таких містичних і, що найголовніше, регулярних несправностей російських літальних апаратів? Дуже цікаво вашу думку побачити в коментарях. Не соромтеся її озвучувати та не забувайте про реакції у вигляді вподобайок та підписок на наш канал. Також нагадаю про функцію дзвіночка. Таким чином ви будете бачити головні сповіщення і нічого важливого із оновлень точно не пропустите. Більше новин вже за мить. Дочекайтеся та нумо дивитися. У тимчасово окупованому Донецьку ракети Storm Shadow провели інспекцію. Таке повідомлення шириться телеграм-каналами. Очевидно, грюкнуло по російських загарбниках добряче. А ще розповім про бавовну у Мелітополі та атаку на завод, де виробляють сухпайки для армії Путіна. Про наслідки дізнаєтеся просто зараз на каналі «Сейчас». Повідомляють, що на території міста Донецьк фіксували нову бавовну. Місцеві жителі кажуть, близько 14:20 у тимчасово окупованому Росією Донецьку пролунали вибухи.
У пабліках показують фото з місця події. Над облцентром піднімається густа хмара темного диму. Зазначають, що його було видно в Куйбишевському районі. Російські спільноти стверджують, що прилетіло у районі заводу «Топаз» на північному заході міста. Це державна акціонерна холдингова компанія, яка спеціалізувалася на виробництві і розробці складних радіотехнічних систем і комплексів, зокрема унікальних комплексів дальньої радіотехнічної розвідки та раннього попередження систем протиповітряної оборони. Так, за старих часів на цьому ж топазі робили, наприклад, відому українську автоматизовану станцію радіотехнічної розвідки «Кольчуга». З 2014 року виробництво деяких зразків техніки перенесли. На сьогодні завод вважається недіючим. Однак відомо, що територію промзони окупанти неодноразово використовували як базу для військової техніки та особового складу. Російські ж агресори традиційно повідомили, що, мовляв, протиповітряна оборона збила цілі. Пропагандисти писали, що над Донецьком працювала російська ППО і показували білі сліди в небі. Я лише додам, що донецький «Топаз» раніше вже бував під обстрілами, зокрема у 2022 році. Тоді російські загарбники поспіхом спробували врятувати розташовану на його території техніку. У мережі також писали, що на території заводу розташовані, окрім іншого, ще й ворожі склади боєприпасів і пального. Нагучно сьогодні було і у тимчасово непідконтрольному Києву Мелітополі. Мер Іван Федоров пише: «Потужний вибух в тимчасово окупованому Мелітополі. Що там трапилось у загарбників із РФ, з'ясовуємо». А ще глава міста повідомив про вдале відпрацювання наших сил оборони по позиціях окупантів у Токмаку. Розвідники повідомляють: ковальсько-штампувальний завод «Влучання» мінус близько 200 російських загарбників разом із комендантом міста. ФСБшницький в паніці, вивозять свої сім'ї, так от пише Федоров. Тепер нехай із цим усім розбираються місцеві гауляйтери, які сидять на незаконно відібраних Росією землях за гроші Кремля. А я розкажу про ще одне горіння, яке може залишити вояк терористичної армії без провізії. У російській Брянській області поскаржилися на хлопки. Ще вчора, 12 липня, близько 23-ї вечора пролунали вибухи у місті Стародуб. Населений пункт розташований за 35 кілометрів від кордону Російської Федерації з Україною. Виявляється, що безпілотник скинув боєприпас на дах заводу «Консерв Сушпрот», який виготовляє сухпайки, консерви і молочну продукцію для Збройних сил Російської Федерації. Один із російських телеграм-каналів повідомив, що пошкоджено будівлю цеху номер 1. Паблік стверджує, нібито пошкоджено шиферну покрівлю, а жертв і постраждалих немає. До слова, цей завод, як і згаданий раніше мною «Топаз», вже ознайомився з бавовною у травні 2023 року. Тоді російські видання теж звинувачували в інциденті українські БПЛА. А ще один дрон, він, як ви бачите на фото, знайшов дачник у підмосковному місті Балашиха. Його показали у мережі російські медіа, і за їхньою інформацією, все сталося вчора близько 8-ї вечора. На ділянку будинку впав дрон із камерою чорного кольору, а на борту виднівся напис «НІК». Розмір близько 20 сантиметрів, і співробітники поліції вилучили одразу ж цей літальний апарат. За цим фактом нині проводиться перевірка. Ну, а чи будуть щось перевіряти або знову спустять це на авось? Напишіть у коментарях, як ви вважаєте. І додам свіжісіньку інформацію про вибухи на Білгородщині. За цим будемо стежити разом. Натискайте на підписку обов'язково на YouTube-канал «Сейчас». Не забудьте про функцію дзвіночок. Так ви будете бачити всі оновлення оперативно. І поставте свою вподобайку цьому відео, якщо воно дійсно вам сподобалось.